Юрий Валерійович, ні, давайте по черзі. По Валерій Васильович, ну, передвиборча програма, так, і блока підтримка. Так. Ви є голова секретарського посередника, так? Як ви рахуєте? Що зроблено по цьому? Перше, ще не завершилась каденція. По-друге, в мене зараз не звіт, а виборча конференція. Я не даю звіт, а в мене зараз прийом питання. Якщо є питання актуальні, давайте про питання актуальні. Я готовий пробігтися по кожному з запитань, які у вас є. По програмі, якщо хочете говорити, ну зараз не звітна виборча конференція і не завершення каденції. Я розумію. Якщо ми хочемо говорити конкретно по етапах, які би там стосувалися життєдіяльності, давайте говорити, я готовий. Іван, тоді можна я от перше питання? Недавно був проголосований закон про приватну виконавчу службу. Так? Він ще не підписаний. Конституцію. Ну, так, в цей же день зміна була судова реформа, а через пару годин проголосували за приватну виконавчу службу. Який декілька разів не голосувався, бо не було голосів, то його назбирали. І просто, якщо його підпише президент, возникне така ситуація, що людей, ну, прийдуть наші любячі друзі, які такі широкоплечі бандити, та? Бо от зараз є такі колекторські служби, які намагаються з людей забирати майно, забирати, стягувати різні заборгованості, і вони зараз будуть узаконені. Я розумію, що там в законі є поправочки такі гарні, що їм не дозволяє зараз дещо робити. Але ви не замітили, що є ще інакші поправки по Кабінету міністрів. Є по виконавчому напису нотаріуса, що ми вже судимося вже 2 роки в Києві. Тобто не я особисто, а судяться громадяни України. Це по постанові 662 по Кабінету міністрів Яценюка, де роз'яснюється, що таке безспірність спору. Чи коли приватний нотаріус може зробити виконавчий напис. Це зараз чорні іменно от нотаріуси використовують по страшній силі. На Закарпатті я ще не чув, ну чи я просто ще не чув, чи до нас не доходила інформація, але проблем з висланням, з такими наїздами ще не було. По Україні є. Це якийсь суперфін, є така фамілія, його зараз Мін'юст наказав, забирає в нього ліцензію. Із-за того, що він в день робив по 200, по 300 виконавчих написів. Незаконних. Люди в суді, а вони виписують, на колектори перепродають своїм людям, і третя людина приходить і виселяє людей з їхнього майна. Каже, це моє вже. І починається спор. Чув, бачу, бо там платошники. Є, так, це останні от новини. Так. А оце, дивіться, є ще такий ще нюанс. По заборгованості. Тепер, якщо більше 10 мінімальних зарплат, можна люба комунальна установа, водоканалу, обленерго подати в суд і зробити наказ про стягнення в примусовому порядку заборгованості. Це свише 15 тисяч. Але вже є прецеденти по Україні, Харків і Луцьк, де було 7 тисяч. І зробили цей наказ і пішли колектори вибивати з людей ці гроші. Не майно, а забирати стільчик, забрати якісь от кошти. І це буде. Жити в достатку і жити безпечно. Це ваші здобутки. Просто це буде назрівати дещо, ну, ще не вступив. Ви норми цього закону не дозволяють ті речі, які ви зараз кажете. Дозволяє. Там не подискутувати зараз. Там не дозволяє стягувати за заборгованість, де є державне майно і комунальне майно. А все остальне можна. І там є така поправочка. Ми боремося з вами за те, щоб у нас, ну, були сплати за комунальні постанови. Чому пенсіонер, який чесно платить? Ні, я не, ну, я вас розумію. А той, хто має гроші, той не має платити. Є таке. Ну, согласен. Якщо не буде такого механізму, тоді ніколи не повернемо гроші і заборгованість перед облгазами, водоканалами. Согласен, але в нас є таке, що судочинство наше, ну, досить ще не правосуддя нема. У нас прийнята судова реформа, я сподіваюся, що в найближчий час вона буде завершена.
і ми отримаємо новий склад судової гілки. Ну, можна то тоді якось з вами співпрацювати, там, чи то з партією, чи то з депутатами, коли будуть випадки от такі, як незрозумілі. Давай так, я готовий вам прогарантувати, що якщо будуть випадки незаконного висвоєння або накладання нотаріусів, ви можете до мене безпосередньо приймально приходити, я буду реагувати депутатськими запитами, як на Мін'юст, на міністрів, добре, так і на безпосередніх виконавців. Я вас розумію, бо є випадки, коли люди стараються обійти, і ну, є і таке, але є то часто виходить так, що ну, реально людей стараються забрати останні, і то незаконним способом. Йдемо далі. Готові так реагувати, готові допомагати. По судову реформу, так, що ви мені не казали, моє бачення судової реформи, що треба робити перезавантаження своєї влади. Я ніколи не казав, що всі погані, бо не можна людей всіх змішати. Але ми всі знаємо і по ряду суддів, і по ряду суддях, і Закарпатської області, і уже суддів, не вони навіть не читають ухвали. А їх приносять готові. І вже просто помічник роздруковує цю ухвалу. Я хочу, щоб таких суддів не було суддівської гілки влади. Я лише тому і заголосував і буду підтримати судову реформу. Чому? У нас є три гілки влади: законодавча, судова і виконавча. Всі питання, які стосуються законодавчої гілки влади, я представник і я готовий за них зараз відповідати і готовий нести дані. За всі законники я голосую, так само готовий вам давати відповідь, чому я голосую, або чому я не голосую, або чому я утримуюсь. По цьому закону, що ви казали, закон ще не підписаний, ще не вступив в дію. Ну, він ще не вступив в дію. Він не вступив в дію. Я готовий буду дискутувати, якщо є якісь такі норми, які ви кажете, що вкрай кричущі. Ми можемо готувати поправки до цього закону і вносити, якщо він не підписаний. Якщо він набере законну силу. Якщо ви мені докажете разом з експертом. Зрозуміло. Це реально на прикладах може там зашкодити правам людини, я готовий внести в нас. Я розумію вас, ви хочете, як було краще, але в нас, як завжди буває, як хочеться краще, а виходить, як гірше. Добре. Ну, це зрозуміло. Значить, тоді питання актуальне. Давай. Більш ключові, які зараз з інтернету не злізають. Про чорну касу, так? Пам'ятаєте таке питання, коли біля 16-поверхівки цей банер великий висів, пан Луценко мені сказав, що не треба завідувати. І після того, коли програв вибори ваш кандидат Качур, пан Москаль кричав, що $400 000 дав вже вагу, щоб із Барану зробити мером міста Ужгорода. Тобто він цим доказав, що не лише в регіонах є чорна каса, і в партії БПП. Кожен має дати перше свої слова. Друге, є органи, я давав запит, де справа є, як розслідується. Хочу бачити розслідування цієї справи і хочу бачити безпосередньо. Про ці слова? Так, про ці слова і про ті гроші. Ну, воно було. Я не придумав, Олег Васильович. Да? Вони були слова, ці там мітинг був, це все було. Моє бажання було зробити так, щоб влада, до якої і ми відносимось, забезпечили чесні прозорі. Моє було здання. Я буду завжди проти того, щоб ми могли забезпечити реальне чесне обговорення. Кожен за всі свої слова має відповідати. Я так само за свої буду відповідати. Ви хочете почути, чи буде рушити, чи не буде? Ні, не було. 100% вам кажу. І ми давали свідчення, от і моя помічниця Лариса Ганя-Лєнтєва, і Андрій Риба, вони тут зараз є. Ми давали свідчення слідчим прокуратури по кожному факту, які допитувалися. І в різні прокуратури в тому чи іншому факту. Я йшов на мера міста Мукачева, там спілкувався із представниками партії БПП, там була ваша племянниця, да? Ні, головою виборчого комітету. Не було моєї племянниці, Мукачеві, так що питання знято. Тобто знято. Немає. У мене племянниці немає, у мене брат молодший, ще немає дітей. Ні-ні-ні, слухи. Олег Васильович, ви хочете розвіяти ці слухи, тому що слухи вже... Я вам дякую за те, що ви прийшли. Бачите? У мене брат молодший,
немає дітей, значить племянниця моя не могла бути і очолювати ніякий штаб. Йдемо далі. Йдемо далі. Дуже, дуже цікаво. Я поясню. Добре. От ми вже декілька разів питаємося прорватися в Ужгородську районну, вона була районна податкова, а зараз вона вже якось відділення рахується. Тобто Березнянський, Перечинський, місто Ужгород і Ужгородський район. Там бажано фамілії, зловін говорять так же, слухайте, будемо розбивати, що він ваш брат. Ні, теж важко, ну слухайте. Як може бути він мій брат? Він Пацкан Василь Васильович. Троюрений. Послухайте, він Пацкан Василь Васильович. Я Пацкан Валерій Васильович. У мене рідний брат є один. Пацкан Василь Васильович, який займається компанією «Тойота» в Закарпатській області. Є і власником, і директором компанії. Ну, і вас, він молодший. У вас это просто... У нас є дуже далекі родинні зв'язки. Я не заперечую. Пацкан Василь Васильович і мій покійний батько, двоюрідні брати. Ну ясно, ну. Двоюрідні брати, він далекий родич. Так, ми знаємось, ми спілкуємось. Якщо вам не, ви не можете натиснути на комунікацію, то давайте я скажу. Ми комунікацією, у нас нам проблема одна. Ви законотворець, а в державі є вільний доступ до державних будівель, так? Так. А в нього там немає вільного доступу. Можемо сісти з вами машиною і відправляти. Він має приватну охоронну фірму, яка не пускає людей. Приміщення в державних будівлях. Ні, за що це не наприклад? Ну, ми записувалися і причому не прийомні, Валерій Валерійович. Ну, ви теж розумний чоловік, ви розумієте, прийомні дні – це той день, коли він зобов'язаний там бути. А в іншій ніхто не забороняв приймати людей. Ні, ми бачимо, що ви не реагуєте так на відеокамеру, як вони всі реагують. Ви розумієте, ви реагувати. Так ви прийшли мені допомагати. Ви зараз розвіюєте енну кількість слухів. Чому я маю вам не допомагати? Якщо я казав, скільки разів не приходив під раду, я казав, що у нас є комунікація. Є, і вона буде далі. Тобто... Під Верховною Радою ми зустрічалися часто. Так, на мітингах. Так. Перший Павло, це крикіз, який по пересічкам буде сам займається. Він ваша має він мобільний телефон. Добре, зараз вісім він сказав, що він би сам зійшов з нами, щоб ловити наш проблеми з лісами вирізають. Ви ж давайте будете ваші палити. Коли ви допоможете нам із цими пересічками? Чого немає цього закону, чого навіть закон, який ви проголосували, пана Горвата, застопорені? Що це робиться із нашим життям достатньо? Не можу вам пояснити, чому він застопорений, а по-друге, ну, у мене бачення таке, я одним реченням кажу, щоб можна було доступно купити авто як нове, так вживане. Тобто мене цікавить, щоб в Україні змінилася система розмитнення в частині там, різних акцизів. Тобто не плюс 12, потім ще плюс 12, плюс ще 10. Тобто, щоб розмитнення транспортного засобу було там, скажімо, $1000, як воно є в Грузії, або як в інших країнах, воно було доступно. Але в обов'язковому порядку я буду звучати інтереси такі, щоб в Україну не завезли там машини старше 7-8 років, щоб не було тут дуже багато машин старих, які можуть потім ну, зробити ДТП і так далі побудімо. І ще одне питання, це так загально. Я дуже противник того, що зараз відбувається, тому що зараз скоїв ДТП і пропав з місця злочину ДТП. Завтра ви маєте дітей? Маю. Ну, я так само, я не хочу, щоб діти наші, і мої, і ваші вийшли на вулицю, не дайте говорити, впали під машину, а машина пропала. А чому? Тому що воно зараз є доступне, і навіть люди, ті, хто не має добрих, вмілих навиків керування транспортним засобом, купляється транспортним засобом. Ну, то поліція... ви проти того, що на закордонних номерах себе з'їжджали? Ні, я вважаю, не маю реєстрації в... Ні, берегу, чого, будь ласка, не вступаю. Я за то казав, щоб... Я компенсую. Я не перекручуйте, будь ласка, мої слова. Я казав, що було доступне розмитнення. І тоді не треба буде на закордонному усі, ми так усі,
всі транспортні засоби, які їздять на території нашої держави, мають бути зареєстровані на наших номерах. Все. Правильно. І має бути розмитнені, має бути доход в державу сплачений, має бути наші номера, щоб можна було ідентифікувати, хто є власником транспортного засобу, де той транспортний засіб знаходиться, порушив той транспортний засіб правила дорожнього руху чи не порушив, скоїв ДТП чи не скоїв, зробив злочин чи не зробив злочин. А це можливо лише через оплачення, я вам пояснив. Нормальне доступне розмитнення. Це можливо лише при одному, коли буде нормальне фінансування людей, коли будуть нормальні зарплати, коли ми будемо жити в гостях. Можливо. А все інше, я б з задоволенням купив машину, будемо говорити, в Toyota Century. Дякую. Задоволенням купив. Може, телефон пацана Василя Васильовича, щоб ви знімали наступний раз, щоб ви не путали одного дуже. Ми зрозуміли. Так, ще які питання у нас? Можна по вагонам. Будьте добрі, ще раз, зафіксуйте позицію, бо не було потім приготовлено. Транспортні засоби мають мати доступне розмитнення, зняти всі акцизи і має бути градація. Новий транспортний засіб коштує розмитнення, наприклад, там образ 10 гривень, транспортний засіб, який від 3 до 5 років має коштувати 15 гривень, транспортний засіб від 5 до 8 років 20 гривень. Все. І тоді ці транспортні засоби будуть розмитнені, буде сплачений дохід державу, а вони будуть зареєстровані на наших номерах, і ми тоді 100% проконтролюємо, порушились правила, вчинялись ДТП, вчинялись порушення правил дорожнього руху чи не вчинялись. Все. Тобто ми це закон, який буде проголосований, і я його зроблю. Цей закон, який голосований нами, я так само є співавтором того закону, який є мова. Я думаю, що там буде внесена одна частина поправка і буде проголосований, і він буде зафіксований. І він рішить питання, це яке говорить про пересічки. Ну, я так собі сподіваюся, що можливо повернуть його, це як один із варіантів, повернуть його в частині там доопрацювання якоїсь певної статті. Можливо, підпишуть його так, а потім несуть поправки. Ну, не можу. Є ще дискусія про це. Так, ну, подивіться, експерти говорять про енну кількість моментів, які недоопрацьовані. Я вже починаю, ми починаємо вчитися. Це був єдиний закон, який допомагав людям більш-менш реально жити. Єдиний за 2 роки. Ні. Ще був про валютних позичальників, яким теж допомогли, а потім заветували. Ні, неправда. Судову реформу багатьох законів. Неправда, так. Це просто був один із останніх законів, який дійсно був ціленаправлений на категорію безпосередньо населення. Якщо його повернуть або підпишуть і доопрацюють частині, тоді цей закон зніме ті питання, які ви кажете. Олег Васильович, от ситуація із лісом на Закарпатті. Ви ж знаєте, що проблематична і не тільки на Закарпатті, усі в Україні, але на Закарпатті за допомогою, будемо говорити, наших активістів, така як Лариса Ступак зупинила цей вагон і почалися оці ситуації з лісом. З зупиненнями вогонів. Якщо в Україні діє закон про заборону вивозу кругляка, кругляк не має вивозити за межі нашої держави. Все. Моя позиція не змінна і змінюватися не буде. Ніхто не має права, хто би не був причетний до влади, до безвлади або до когось інших, лобіст чи не лобіст, не має права возити. Ми тому і голосували. Ви кажете, що не було законів. Закон про так називаємо кругляк, народі кажуть, про заборону вивозу практичної сировини за межі України. Так само було направлено те, щоб тут переробка була деревини. Це А, теж збільшення робочих місць, тому що приїдуть сюди заводи, які будуть мусити заробляти. Бук, який в Закарпатті паде, або який рубають хвою і так само інше. Дуб. Це, по-перше, підрахування у нас, у наш бюджет, у наших соціальних програмах, закон правильний. Але, на жаль, знаходяться ходаки, які входять. І можу вам лише подякувати, що ви, громадські активісти, зупиняєте це. Бо якщо б ви це не підняли хай, то невідомо, скільки було б вже визнано за межі нашої області за кордон кругляка. Стоїть 200 вагонів майже. Ну, тільки в нашій області. У Львівській стоїть десь 300. Шана і подяка. Як ви відноситесь до виборів?
Хмельницький і Мур'янський. Я тільки що від мене була жіночка, яка представляє центру підтримки громадських ініціатив Анжела Бабкіна, виконавчий директор цього центру на Карпатській області. Вона мене так само задавала питання. Моє бачення, я висловлюю в першу чергу зараз державницьке бачення, тому що я зараз не можу говорити те, що я хочу емоціонально, я не України, я розговорю як державний директор. Вибори в Донецьку, Луганську треба проводити. 100%. Але їх треба проводити після того, як будуть виведені російські війська, роззброєні окупанти, всі до одного. Коли попрацює місія ОБСЄ разом з нашими правоохоронниками і відловлює тих людей, які там вчиняли злочини, які організовували бандформування, приймали участь у бандформуваннях, стріляли наших хлопців. І моє бачення, я буду просити всіх вимушених переселенців, які зараз є тут на території України, їх є зараз близько 2 мільйонів, від 1,5 мільйона цифри були пару місяців назад. Щоб вони повернулись на Луганськ-Донецьк і прийняли активну участь у виборах. Тому що вони побачили, пожили тут в Україні, і вони зараз можуть пояснити, донести раціональність того, що там треба змінити на нормальних людей свідомих всі гілки влади. Тобто від сільської ради, міської, районної, обласної. Олег, ви говорили тільки, що в Донецьку і Луганській області окупанти російські, так? Так. А чого ми воюємо в Донецьку, в Луганську, де люди взяли в руки прапора ДНР, ЛНР, а не з Кримом, який він так же, там, де є російське право? Послухайте, я не розмежовую поняття Луганська. Я не розмежовую питання окупації Луганської, Донецької області і Криму. Для мене всі однакові. Що Крим, що Луганська, Донецька. Просто в Луганську, Донецьку будуть активні бойові дії, а Крим, на великий жаль, захвачений. Ну, за Крим треба боротися на міжнародній арені, в судах. І від Крим під російським прапором, а Луганськ-Донецьк під їхнім прапором. Вони самі придумали прапор і поставили. Ці люди очолюють терористичні формування. Вони мають дати за міжнародним законодавством. Терористичні чи окупантські? Це дві великі різниці. Тому що ви жодного закону не прийняли, що там окупант Росія, що в нас військові дії із Росією. Жодного закону. У нас жоден контракт не розірваний із... Неправда. Зараз, ну для чого зараз говорити? Ми зараз інтенсивно говоримо про те, щоб на наших радіоносіях, телебаченнях не було російського пісень, не було фільмів, які пропагують окупантів. Ми реально зараз розвивали певну кількість угод з Росією. Зараз... Гройсман хоче купляти газ, якщо йому дасть Європа 500 тисяч. Мільйон, 500 мільйонів. А ми мусимо купляти газ там для жертв. Як ми будемо тоді, як він окупант і купляємо, як він окупант і у президента там... Це, послухайте... Тобто є законотворчі колапсики. Не є завершеного факту дії. Гройсман хоче купляти газ, це звідки взяв. Це засіб масової інформації. Це не закінчена дія. Я їх не віду. Тому ми приходимо перевіряти особливо засоб масової інформації. Я не знаю, чи Гройсман хоче. Я знаю, що Гройсман буде підтримувати державницьку позицію, тому що рік ліміту українського народу до довір'я його кабінету міністрів, рік. І за цей рік він має виборити довір'я для того, щоб далі працювати. Вірте мені, Гройсману 39 років. І йому зараз треба покладати роботу. І він намагається максимально зробити, що може для того, щоб уряд запрацював. Скажіть, будь ласка, от сама актуальна і сама жива зараз тема, яка обслужує в інтернеті, це парад терпимості геїв, да? Ви знаєте, як народ називає всю Верховну Раду. Прекрасно розумієте, що це таке. Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до цього параду? Я особисто, моя думка, що я проти таких парадів. А іменно під час війни, як ви говорите, якщо у нас війна, які паради геї? Скажіть, будь ласка. У нас там вмирає, у нас фестивалі по Ужгороду. У нас в одному місці є похорон, в другому свято. Якщо у нас війна, ви ж тільки що говорили, що у нас окупант війна. Валерій, ви не переключуйте мої слова. Якщо хочете, тоді мотайте плівку на камеру назад і почуєте, що я сказав.
яка ж масова окупація, і ж масова Російська Федерація, після того, як виведе частину своїх військ, не частину, а виведе свої війська і свої частини з Луганської, Донецької областей, тоді ми маємо проводити вибори. До параду рівності, як називається. Я, як член комітету з питань прав людини, завжди мав би стояти на позиції захисту прав людини. І буду завжди стояти на позиції захисту прав людини. Ніхто не вправе порушувати права людини. Кожен за якоюсь ознакою є. Хтось такий, хтось за національною, хтось за релігійну ознаку, хтось за сексуальну ознаку, є різні. Чи недоцінно зараз проводити цей парад? Це питання до тих людей, хто його проводить, і це питання до влади, чи вона дозволяє. Моє бачення, щоб не було порушень прав людини, щоб не було знову провокацій, які були перед тим. Щоб не було знову зараз зіткнення. Сам парад – це є провокація. Якщо б його не було, не буде провокації. Валерій Васильович, якщо б ми менше звертали увагу на це, то нічого б не було. Якщо б ми зараз з вами не реагували на це і не накручували суспільство, що от іде парад, то нічого б не було. Якщо ми люди собі пройшлися без нашої з вами, бо ви зараз розкручуєте цю тематику і накручуєте всіх, то ніхто б на них навіть не звернув увагу. Чесно, найбільше, якщо нам це не підходить, вам, мені, йому, їй, якщо це не наше, то просто не звертати увагу. Але зараз накручувати, ви чим більше накручуєте, тим більше звертайте увагу всіх до цього. Не можна порушувати права. Я не осуджую тих людей, у них вже і так є енна кількість своїх проблем. Ну, правильно. Зачем їх ви показуєте? Завтра буде. А для чого їх піарити? Давайте теж відповім завдання. Для чого ви піарите? Для чого ви на Фейсбук і ви побачите, що щось робить. Для чого ви піарите парад зараз? Я вам кажу, що всі перед законом рівні, всі мають мати рівний доступ. Але питання зараз популяризувати? Ну не популяризують. Ну от, воно популяризується. Так ви популяризуєте. Ні, ми наоборот. Ви приходите до мене з запитанням, яке... Це не моє питання, це питання до виконавчої гілки влади. Я, як людина, котра працює в комітеті питань прав людини... Щоб не було винесено закону, щоб заборонити всі святкування. Або зробити військовий стан в тих областях. Ми ж розуміємо, що... Не можна, це якось... Не можна заборонити законом порушення прав людини. Не можна. Тому що Конституція пише, що перед законом всі рівні за національною, за релігійною і за іншими ознаками. Добре, повернемося до національної. Проблема обсинства на Закарпатті. Чого ви не ініціюєте закон по усину? Це ж національна, а вона до сьогоднішнього дня в реєстрі національності України нема такої національності. Коли буде в реєстрі національності, тоді 100% буду підтримувати. Я, як, я як закарпатець, так. Розмовляю тою мовою, якою? Якого мене навчили мама і тато. Русинською. Я не знаю, як в, там, де я працюю, я розмовляю українською мовою. Тому що я вважаю, що я представник держави України, я маю знати українською мовою. Так. А вдома з донькою, з мамою, з братом я спілкуюся з колегами з тої мови, яка мені вдобна. Правильно. Можемо перейти на закарпатську мову? Можемо перейти на любу мову. Просто чого в нас воно в законі не є. Знаєте, знову зараз популяризуйте. Якщо, скажіть, будь ласка, тоді, яка кількість у нас в усіні закарпатці? Можете представити? Ну, коли було посміння, да? То, що зараз спеціально піднімається це питання. Валерій Васильович, до тих пір, поки буде ця проблема, до тих пір будуть її смикати. Політичні, перебачте слово, проститутки. Да? Якщо воно буде узаконено, ніхто її не буде смикати. Чого угорці мають національність в Україні? Вони собі, як ви говорите, отут свято проводять. Українці проводять на Красному полі, да? Ставлять пам'ятник, а вони в той же день тут. Тобто вони шанують своїх, а українці ж воювали проти угорців. Да? А тут, виходить, в той же на тиждень скоріше, да? Русині відібрали... Знаєте, що пише Біблія? Шануй батька і матір свою, і буде тобі добро.
Я шаную всіх людей і буду шанувати. Якщо треба буде боротися за Закарпаттю, буду це бороти всіма можливими засобами і методами. Якщо треба, неодноразово беру в руки автомат, то треба на переду. Не проблема. Всіма засобами. Мене цікавить. Олег Васильович, передала у нас в Верховній Раді. Я зараз там, це можна зараз передавати. А по вашим законам, які ви приймаєте, неправда. Давайте відкриємо сайт Верховної Ради, подивитися, що Пацкан голосував, оскільки Пацкан законів вніс. Я хочу сказати, що вже зараз на сьогоднішній момент є енергетичних законів, котрі мої мною особисто були внесені і проголосовані. І за минулу каденцію я так само можу відчитатися, що я маю енергетичних законів мною внесені і проголосовані. І я ніколи не буду захищатися, скриватися від спілкування з журналістами, з громадськими активістами. Моя позиція завжди була публічність і доступність. І ніхто в цьому не має тримів, навіть мені не може. Чого так плану жив? Дасть Бог, буде жити добре. Я це вірю. Скільки можна чекати? Ви ж обіцяли там вже давно. Перша позиція – виборча кампанія нашої політичної сили. 38 по списку. Так. Я подивився, я подивився. Я міг сказати, ви знаєте, я готовий про все. Олег Васильович, ви ж повинні розуміти, що ми диримося. Я вам скажу, за голосування в четвер, який був, да, за Конституцію, в мене більше повагу до мого, ви ж знаєте, я постояв більше рік проти Закарпаття без балок. Балок, всі проголосували проти. Я рахую, що під час війни Конституція не повинна мінятися. Правильно. Я з вами готовий подискутувати. 26-й рік незалежності України, і ви тільки під час війни почали, ви ж тільки судові, в кожній каденції були народним депутатом. Чого ви тоді судову систему не міняли? Яку судову систему? Ви про що говорите? Янукович і Портнов зробили під себе судову гілку влади, підігнули, нагнули всіх суддів. А ми зараз реально розблокували суддів. Дали можливість піти тим суддям, яких Портнов і Янукович притягнули в судову гілку влади. Ми зараз їх хочемо очистити, для того, щоб нам було нормальне судочинство, для того, щоб ви приходили до суди і отримали нормальне рішення. І ми реально вам розблоковуємо всю систему судової влади. Але я ще неправильно роблю. Нам треба законне рішення. Нормальне, нам треба законне рішення. Але ви рахуєте, що не законне рішення? А я рахую, що законне... В якій частині, будь ласка, скажіть, де я порушив закон, що ви проголосуєте за Конституцію? От дивіться. Поясніть, будь ласка, де я порушив закон. 135. Яка? Неправда. Під час військових дій. Яких військових дій? Поясніть мені, будь ласка. Якщо б в Україні був введений військовий стан, тоді було б питання це порушення 157 статті. Це перше. По-друге, якщо зараз нічого не робити, то ми в такий спосіб не виграємо ні війну, ні відродимо економіку. Тому що чому не йдуть в Україну інвестори? Тому що вони не мають права захисту в суді. Тому що судді, судова гілка влада корумпована. І ми хочемо, щоб судова гілка влада відродилася. І ви кричите нам всі, що у нас корумповані суди, прокуратура, міліція. А ми робимо кроки, ми робимо змінюємо Конституцію для того, щоб розблокувати, робити переатестацію всіх суддів, набрати нам нормальних нових суддів, яке зараз що недобре. Ви самі собі суперечите. Ні, Олег Васильович, ми не суперечимо, ми просто хочемо, щоб як обіцялося і послідовно робилося. Спочатку за два тижні все вже не виконав президент закінчити війну, а вже потім змінить. Оце ми розуміємо, що це популізм. Якщо було закінчити можливість війну, президента давно він не закінчив. Даю вам 100%. Як ви відноситесь до теж до шуму у Фейсбуку, що Савченко хоче переговори робити напряму із Захарченком і з Кропницьким? Я не буду коментувати позицію Савченко, вона народ депутат нехай коментує. Я свою позицію скажу. Україна має зробити все можливе і неможливе для того, щоб були звільнені всі військовополонені. Я особисто займався звільненням усіх військовополонених з Закарпаття. І знаю, який це хліб. І не хочу, коли тут всі сиділи, розказували, мітингували, я їздив, звільняв наших хлопців з Закарпаття. Тут ми теж не можете прикурити, чи можете речі ви заперечити? Я ніколи, я взагалі не прийшов впікати. Ну, я не зікарився. Ви дуже правильно сказали. Моя позиція. Послідовно. Наша держава, всі в нашій державі, президент, Верховна Рада і всі інші, виконавча гілка влади має робити все, щоб звільнені були всі військовополонені. Всі заручені. Тобто переговори будемо вести.
Якщо ви говорите, що тренером вибори, значить ви готові та як Вісаченко сидіти із ними в цьому. Я особисто, я за це, тому що я розумію, що це родницькі розмірки між кремлівськими і білодомівськими. Я так постійно говорю, що це не війна і не окупація, як ви говорите. Тому що якби була окупація, у нас якщо б не було там російських військ, тоді можна було б уникати слово окупація. Але якщо там на території нашої держави є російські війська... Законотворці. Кажіть мені законом, що там окупація. Ви законотворці, а в більшому будемо говорити правду. Говорити – це не робити, так? Якщо ви сказали, що там окупація, значить розірвати відносини з окупантом і так далі. Це ваші роботи, ви вносите закон і... Частина угод розірвана, частина змін до законодавства вже є. Я вам пояснив, на яких прикладах. Давайте далі. Добре. Ще одне єдине запитання, теж повернемося до москаля. Я ж теж там посланий вже в екскурсії, ви бачили все це. Він говорить, що, що і вам заборонено ходити в обласну адміністрацію. Ніхто не може заборонити ходити в будь-яку державну установу. Слухайте. Я можу зараз з вами піти і зайти в обласну державну адміністрацію. Я народний депутат України, де маю безперешкодно вхід у будь-яку будівлю на території нашої держави. Ще я маю спеціальний доступ до бенефіціарних служб. Ви всюди маєте. Добре, дякуємо. Ми, Валерій Васильович, чекаємо від вас більш продуктивної. Ви мені тепер скажіть, ви тут чекаєте?